5 пожеж у житлових секторах та 1 загоряння транспортного засобу. Так розпочався новий рік для рятувальників області. Новий рік розпочався так, як зазвичай, але без трагічних наслідків. Станом на сьогодні підрозділи ДСНС залучалися до ліквідації наслідків лиха 6 разів. В новорічну ніч на території Закарпатської області виникло 2 пожежі. Обидві вони зафіксовані на території Великобичківської територіальної громади Рахівського району. Так, перше повідомлення надійшло до рятувальників о 2:28. Загорівся житловий будинок у селі Водиця. Власники викликали пожежні підрозділи, однак впоралися з вогнем самотужку ще до їхнього прибуття. Про другу пожежу повідомили мешканці Косівської Поляни. Після новорічного святкування власниця розтопила піч, лягла спати, але прокинулася від різкого звуку. Це лиснула труба димаря, після чого вогонь швидко поширився на горище і дах будинку. Вже о 5:30 рятувальники ліквідували загорання, однак полум'я встигла знищити покрівлю і перекриття площі 49 квадратних метрів. На території Мукачівського району за цей період виникло 2 пожежі – у Сваляві та Верхній Визниці. На виїзди, які були в нас спочатку року на житловий будинок та надвірну споруду, в нас виїжджали наші підрозділи 2-го державного пожежно-рятувального загону. Пожежі було ліквідовано вчасно, без потерпілих і без травмованих. Імовірними причинами пожеж були коротке замикання електромережі, та як люди не дотримуються правил експлуатації, неправильно з'єднують електропроводи методом скрутки, що є заборонено, і десь буває пошкоджена ізоляція, яка пробиває, і трапляються короткі замикання. Також у цей час підвищена вологість, що також може призвести до короткого замикання. Причини виникнення пожеж різні. Серед них і неправильне встановлення пічного опалення. Кожного місяця потрібно прочищувати димохід, а також під пічкою, під пічним отвором необхідно розмістити сталеву пластину розміром 50x70 см для того, щоб уникнути випадання грані на дерев'яне покриття підлоги або ковруліни якісь, щоб не трапилося подальшого займання. Необхідно бути також обережними і уважними під час того, як залишати дітей самих вдома, щоб не трапилося пожежі через дитячі пустощі з вогнем. В нас час також поширено користуються дуже свічками, які є небезпечними. Необхідно їх ставити подалі від горючих предметів, розташовувати на якихось так само металевих пластинах. Представники ДСНС закликають населення бути уважнішими та відповідально ставитися до питання безпеки. Закликаємо усіх громадян бути свідомими, обережними і відповідальними, ставитися бережно до свого майна і не спричиняти пожежі.